Дивіться у фактах. Україна залишається серед світових лідерів за інфікуванням COVID. За добу маємо майже 7 тисяч нових випадків. Водночас у лікарнях Харкова практично не залишилося кисню. На фронті поранено одного військового. Російські найманці 13 разів цілили по наших позиціях. Останні новини з передової. Купуючи щось онлайн, варто бути обережним. Зі зростанням інтернет-продажів злетіла й активність шахраїв. Як не купитись, маємо кілька цінних порад. Під час локдауну тисячі квітів доводилося викидати, адже бізнес переживав не найкращі часи. Чи квітне справа нині, розкажемо у сюжеті. Моє вітання на ICTV «Час новин». Головні ранкові факти понеділка. Україна серед лідерів за темпами інфікування коронавірусом у світі. За кількістю нових випадків за добу в десятці, хоча вихідними традиційно менше тестувань, тож цифри трохи нижчі. За минулу добу виявили майже 7 тисяч нових заражень, 130 смертей, понад 3 тисячі пацієнтів одужали. Кількість хворих перевищує число тих, хто одужав вже майже місяць. Найбільше підтверджених випадків у Житомирській області – приблизно 800, близько пів тисячі у Львівській, Київській та Дніпропетровській областях, у Києві та восьми областях України перевищено норму госпіталізацій. Найскладніша ситуація у лікарнях Івано-Франківщини. Про ситуацію в регіонах насамперед у фактах. Заповнені реанімації, брак апаратів ШВЛ та втричі більше госпіталізацій у порівнянні з лютим. Харківщина наближається до червоної зони епіднебезпеки. Про загрозливу другу хвилю коронавірусу попереджає владу завідувач реанімації Харківської обласної інфекційки Володимир Корсунов і критикує масові гуляння на Масляну. На вихідних у регіоні з розмахом проводжали зиму. З млинцями та хороводами. Маски – рідкість, про дистанцію годі й говорити. В облдержадміністрації нарікають, що хворих дедалі більше і водночас організовують найголовнішу Масляну під патронатом голови ОДА. Ми всі розслабляємось, до речі, да, багато людей нехтують засобами захисту, не дотримуються карантину. І я хочу сказати, з одного боку, це нібито зрозуміло, люди ж устали жити да, в страху, там, в якоїсь паніки. Але в той же самий час ми бачимо, що це, як на мене, більше все ж таки безвідповідальність, на жаль, часто густо. В регіоні понад 7 десятків людей захворіли на ковід удруге. У третини інтервал між інфікуванням близько 3 місяців. Зарадити може вакцинація, заявили в Департаменті охорони здоров'я і дозволили щепитися рештками вакцини журналістам та громадським діячам. Якщо хтось запізнюється з плану або по якимсь причинам не вистачає людей, запрошуються люди зі списку. Це категорія активні громадські діячі, публічні особи, актори, журналісти, відомі блогери. Лідер за темпами вакцинації – Дніпропетровщина. Щеплення там отримали понад 3 тисячі медиків. Бажання вакцинуватись виявили понад 16,5 тисяч жителів регіону. Чітко плануємо госпітальні бази одна до одної, під'єднуємося, щоб всі 10 доз, які у флаконі, були використані. Нині в області понад 6 тисяч активних хворих. Лікарні заповнені вже майже наполовину. Дедалі більше пацієнтів госпіталізують одразу до реанімацій. Побільшало тяжких пацієнтів на Рівненщині. У профільних медзакладах таких понад 200. Кожен четвертий – у реанімації. За останню добу виявили майже 300 нових недужих. У профільних медзакладах готують додаткові місця для пацієнтів і водночас нарощують темпи вакцинації. В області першу дозу вакцини отримали 1240 осіб. Вивчаючи загальний стан пацієнтів після проведення ковід-вакцинації, це підвищення температури тіла, свідчить про різний ступінь опірності організму і напруженість імунітету. І ми не рахуємо їх як побічні, а як такі, які типові для після проведення вакцинації. Поки жодної дози вакцини не утилізували. Залишками щеплювали чиновників та громадських діячів. А тепер записують на вакцинацію від ковід усіх охочих. Миколаївщина на вихідних перевищила осінній максимум госпіталізації хворих. Завчора на лікарняні ліжка потрапило 53 пацієнти. Коронавірус виявили у 3,5 сотень людей. Понад 400 недужих за минулу добу додалося на Вінниччині, Дніпропетровщині, Київщині та Львівщині. А на Житомирщині – майже 8 сотень. Марина Мазурак, «Факти», ICTV.
Тим часом країни підраховують збитки, завдані коронавірусом. У Німеччині з'ясували, що пандемія коштувала їхній економіці 250 мільярдів євро. А от Болгарія з 1 травня відкриває туристичний сезон. Це трохи раніше, ніж зазвичай, хочуть забезпечити стабільну роботу галузі з урахуванням карантинних обмежень і заходів санітарної безпеки. У Молдові через погіршення епідеміологічної ситуації готуються на 2 тижні запровадити надзвичайний стан. В Італії жорсткий карантин набуває чинності від сьогодні. Напередодні італійці насолоджувалися останнім днем, коли можна було посидіти в кафе та ресторанах. Обмеження діятимуть до початку квітня. А в Нью-Йорку провели сумну церемонію. Минув рік, як у місті виявили перший випадок захворювання. Недуга забрала там 30 тисяч життів. Це більше, ніж під час Другої світової війни у В'єтнамі та у терактах 11 вересня. Всього у Штатах жертвами коронавірусу стали понад 500 000 людей. Нині Нью-Йорк, місто і весь штат поступово оговтуються після тривалого карантину. Де Блазіо наголошує, подолання епідемії залежить від спільних зусиль. Кожен із нас зробив щось дуже просте, але надзвичайно прекрасне, дуже потужне. Загиблі можуть нами пишатися. Пліч-опліч, підтримуючи одне одного, разом ми повернемо наше місто. На Донбасі протягом минулої доби окупанти 13 разів відкривали вогонь. Поранений український військовий. Бойовики гатили поблизу Південного з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Під обстріл потрапив наш військовий. Йому надали необхідну допомогу. Він у лікарні. Його стан задовільний. Російські наманці відкривали вогонь і поблизу Катеринівки. Також атакували позиції українських військових неподалік Луганського і Троїцького. Застосували кулемети і гранатомети. Усі порушення мирних домовленостей зафіксували. Представники місії ОБСЄ також провели огляд на лінії за допомогою дрона, повідомили, що бойовики укріплюють свої позиції та вивели кілька танків за межі місця зберігання озброєнь. Російський газогін «Північний потік-2» не потрібен для енергопостачання Євросоюзу, визнав віце-президент Єврокомісії Франц Тіммерманс в інтерв'ю одному з німецьких видань. Він зазначив, Єврокомісія завжди наголошувала на цьому. Нагадаю, не всі європейські інституції та країни були з цим згодні. Тож, заявив Тіммерманс, «Північний потік-2» існує, і комісія зобов'язана забезпечити його використання відповідно до правил ЄС. Хоч Росії ці правила не подобаються. Спорудження трубопроводу почали 2018 року. Нині будівництво на фінальній стадії. Але з новими санкціями США з'явилася ймовірність, що газогін так і не завершить. З проекту вийшли або виходять вже принаймні 18 європейських компаній. Втім, Німеччина, яка матиме з газогону чи не найбільший зиск серед європейських країн, налаштована закінчити будівництво. Березневі хуртовини накрили американські штати Вайомінг, Колорадо, Небраска і Південна Дакота. Скасували понад 2000 авіарейсів. У вихідні товща снігового покриву сягнула 20 сантиметрів. Сьогодні подекуди більше 60. Через замети закрили кілька важливих автошляхів. Понад 30 тисяч жителів залишилися без струму. Ремонтники та комунальники у посиленому режимі ліквідовують наслідки негод. Правоохоронці затримали ймовірного вбивцю та гвалтівника 7-річної Марії Борисової з Херсонщини. Про це відзвітував керівник Нацполіції Ігор Клименко. Проте деталей у справі правоохоронці повідомляють поки небагато. Відомо, що підозрюваний – місцевий. За словами поліцейських, чоловік знав про ймовірне затримання, тож його знайшли у власному будинку вже з порізаними венами. Чоловікові надали допомогу і взяли під варту. В офісі генпрокурора зазначили, впродовж 4 діб, поки шукали дитину, чоловік ховав тіло, а потім відніс у мішку до закинутої будівлі, яку попередньо вже оглядали. Більше інформації поліцейські обіцяють розповісти вже сьогодні під час брифінгу. Нагадаю, 7-річна дівчинка зникла 7 березня. Врешті тіло Марії Борисової виявили з ознаками зґвалтування та удушення. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Купуючи щось онлайн, варто бути обережним. Разом із нечуваним ростом інтернет-продажів під час карантину злетіла активність шахраїв. За рік вони вкрали у довірливих громадян майже 250 мільйонів гривень. До кіберполіції звернулось близько 40 тисяч постраждалих від інтернет-шахраїв. Ділки дісталися і реклами у Фейсбуку. Тож ми зібрали кілька порад, як не пошитися у дурні. Шахраї полюють за вами вже у Фейсбуці. Якщо ви шукаєте якийсь товар, Google ваші кроки запам'ятає і покаже товар у соцмережі. 3 місяці розмірковувала, але все ж таки вирішила зробити собі подарунок і замовила светр в інтернеті. Не маючи гіркого досвіду, зробила передоплату і не подивилась на пошті посилку.
В результаті отримала вияв, який зовсім не схожий на те, що я бачила на Фейсбуці. Замість французького светра «Ля Рошель» з еко-кашеміру за 990 гривень – синтетичний виріб без жодного маркування, зроблений, ймовірно, у підпільному цеху під Одесою. Ще одна постраждала – одеситка Ольга. Вона теж хотіла французького светра, а отримала штучне ганчір'я. Та побачила обман тільки вдома. На пошті всі знають, що я все перевіряю після цієї історії. Я все відкриваю, дістаю, розгортую, дивлюся. Таке дуже неприємно. Зараз немає довіри ні до кого. На посилці координати відправника – ФОП Віталій Анатолійович Савінкін з Одеси. За адресою вулиця Болгарська, 87А – це закритий житловий комплекс на Молдаванці. Кілька днів дзвінків, та все ж Савінкін відповідає. Як партизан на допиті, каже, не знає, хто продає під його іменем светри, розбиратись не буде і, звісно, гроші не повертатиме. Да, я займаюся совсем другим делом, займаюся машинами. Кто кого и как обдуряет, там я не в курсе. Мне звонят и начинают мне претензии представлять. Тобто гроші повертати ви не будете? За кілька днів сайт светрів зникає. Натомість з'явилися сайти «Близнюки» з продажу англійських спідниць та гольфів. Ті ж самі байки про екокашемір і гіпоалергенність. Зворотніх телефонів немає, можна лише оформити заявку. Експерти з кібербезпеки пояснюють очевидні ознаки шахрайства. Там є посилання на ФОП і навіть його індивідуальний налоговий номер. Несложний контроль, в'ю-контролі, подивіться, що такого ФОПа просто не існує. Дуже просто, ми вбиваємо в Гуглі этот адрес і що ми знаходимо? Музей. Фото дорогого бутіка фальшиве, як і відгуки псевдопокупців і торгова марка. Этот сайт розположен на безплатному хостингу, тобто любой, ви можете заказати собі там місце, вам видають конструктор, так називаємо, і ви там клікає, можете створити любой сайт. Здесь нічого не можна скопірувати. Даже виділити, наприклад, там контактну інформацію невозможно. Чому вони міняють доменне ім'я? Google не може прив'язатися в такому випадку, а ставити негативний відзив просто невозможно. Олександр радить аналізувати дані сайту до замовлення і не робити передоплату. Поскаржитись на таких шахраїв можна до Держпродспоживслужби. Після отримання заяви від споживачів, спеціалістами Держпродспоживслужби буде здійснено перевірку саме цього суб'єкта господарювання. В разі, якщо є дійсно порушення, то буде застосовано штрафні санкції до суб'єкта господарювання. Перевірка триватиме місяць, а светрів з екокашеміру за 25 євро не буває, тож перевіряйте рекламу. Олена Астахова, Назар Бурхан, Дмитро Кобзар, Ігор Шатайло, «Факти ICTV». Україна – то неймовірна краса. В нас так багато цікавих місцин, що при відповідальному підході можна мільярди на туристах заробляти. Принаймні, у соцмережах шаленіли від ролика про Україну, який набрав мільйони переглядів за добу. Але головне – це День добровольця. Не було жодного, хто б не подякував тим, хто першим із Майдану пішов захищати країну і дав приклад іншим. Найцікавіші теми оглянув Олег Корнієнко. Пишалося, обурювалося і надихалося. Ось таке воно бурхливе і часом непередбачуване життя у соцмережах. І повірте, деякі події просто шокували. Але все по черзі. Мої вітання. Гайда гортати сторінки соцмереж разом. В Україні вже у п'ятий відзначили День добровольця, його заснували 2017-го. І щороку всередині березня ми вшановуємо і дякуємо тим, хто першими вирушили боронити Донбас. І користувачі соцмереж традицій не порушують. В цей день на сторінках розміщували відео, як зароджувалися добробати. Хлопці з Майдану одразу вирушали на вишкіл, а потім на війну. Користувачі соцмереж у своїх дописах дякували добровольцям за мужність, героїзм та самопожертву. І нагадували, саме завдяки добробатам вдалося утримати російську навалу. Серед моїх друзів та знайомих є багато тих, хто в 14-15 роках пішов добровольцем на фронт. Дякую вам. Низький уклін. Дякую, що врятували Україну. Слава Україні! Вони мріяли про цукерки, квіти або просто хоча б отримати вітальну листівку. Натомість
туалет. Вам не почулося, так креативно привітали панянок з 8 березням у Київському державному університеті телекомунікацій. Відео в соцмережах одразу переглянуло тисячі користувачів. У своїх коментарях дійство назвали ганьбою. Одні були обурені, що у 21 столітті у нас з пафосом відкривають туалети. Інші, що це приурочили до Міжнародного жіночого дня. А треті взагалі, що церемонія відбулася російською мовою. Байдужим до цього ролика точно ніхто не залишився. Лише погляньте, як це виглядало лірично і пафосно. День відкриття першого отремонтованого жіночого туалету настав. Вам понравится наша работа. Ведь мы очень старались для вас. В ней любовь к вам и наша забота. Жваво в мережі обговорювало і поразку футбольних клубів «Динамо» та «Шахтаря» у Лізі Європи. «Динамо» програло «Вільярреалу», а «Шахтар» – італійському клубу «Рома». Свого розчарування фани не приховували. Переглядаючи матчі, вони встигали писати коменти і створювати меми в соцмережах. Щоправда, були й слова підтримки. «Динамо» Вільярреал 0-2. Закономірно, зважаючи на різницю у класі. Як вона проявляється? Якби ніяк, рахунок на табло міг бути випадковим. Але сьогодні він чітко окреслив, хто є хто. Майже 4 мільйони переглядів за 24 години. І це лише в Інстаграм. Такої популярності набирає ролик про Україну, а точніше про її неймовірні краєвиди. Ви лише погляньте на це відео. Ролик зробив і виклав мандрівник Назар Дорош і закликав користувачів активно робити репост і показати всьому світу, яка вона насправді Україна. Ландшафти просто вражають. Автор показав найбільш відомі місця. Тут і Асканія Нова, і Чорнобиль, і стародавні замки. За роботу автор відео отримав мільйонні лайки та репости. Що ж, я бажаю вам бачити красу, яка нас оточує, і насолоджуватися життям. На усі свята українці будуть забезпечені квітами і епідемія. Якщо, звісно, не станеться чогось катастрофічного, вже суттєво на цей бізнес не вплине. Після торічнього локдауну в березні квітникарі мали астрономічні збитки. Проте змогли адаптуватись. А цього року, приміром, на свято весни продали фактично усе, що закупили. Ба більше, свої квіти активно експортуємо за кордон. Отже, як процвітає ароматний бізнес, розповість Катерина Рудашко. Петунія, сурфінія, віола, гортензії. Максим – юрист за освітою, у душі – квітникар. Все життя займається рослинами. Везе цибулини з Нідерландів і вирощує у Когарлику, що на Київщині. Через пандемію коронавірусу торік його бізнес переживав не найкращі часи. Коли ввели карантин, то ми тюльпанів 10-15 викинули. Через те, що в нас були поставки замовлені на 10 березня, 12, але Київ закрився, закрилось метро, продаж не було. Втім, цьогоріч справи йдуть угору. З посаджених 250 тисяч квітів вже продали 220. Максим пояснює, через торішню ситуацію аграрії просто побоялися саджати багато квітів. Отже, мають мало рослин на продаж, на відміну від Максима. Каже, локдаун – то вже не страшно. Розпочалися вже адресні доставки, люди трохи призвичаїлись, і тоді вже попит почав рости. Тобто, під час локдауну більше адресні доставки, в принципі, працює. Не так, як хотілося, але, в принципі, продукцію продати можна. З початку пандемії в горщиках квіти майже не беруть, адже такі дарували здебільшого вчителям. Нині ж урочистості в закладах освіти скасували. А от зрізи – в попиті. В середньому собівартість однієї квітки – 15 гривень. У магазинах – дорожче вдвічі. Квіти доречні до будь-якого свята. Але, чесно кажучи, найбільше дівчата радіють неочікуваним букетам. Подарованим просто так. У квітковому магазині столиці теж на продажі не скаржаться. Тюльпан до 8 березня традиційно розпродали, хоча в ціні квіти не впали. За тюльпан тут правлять 28 гривень.
Це була якась просто тюльпаноманія. Всі хотіли яскравих кольорів, ну, мабуть, тому що трохи вже і зима набридла, і всі ці обмеження. Переважна частина квітів на прилавках магазинів – імпорт. Втім, за останній рік вітчизняні букети трохи обходять іноземців – 52% проти 48%. При цьому Україна також поставляє квіти за кордон. Головні покупці – це Польща, Білорусь і навіть Нідерланди. Катерина Рудешко, Ростислав Чомко, Владислав Пустовіт, Факти, ICTV. Церемонія вручення найпрестижнішої музичної премії Греммі кілька годин тому завершилася у Сполучених Штатах. 63-ця урочистість мала відбутися 31 січня, однак через пандемію її перенесли. Як і більшість подібних заходів через коронавірус, церемонія проходила у незвичній формі. Сцен встановили аж 5, щоб зменшити прямі контакти між зірками. Піснею року стала композиція «Я не можу дихати» у виконанні Габрієли Вілсон, яка виступає під псевдонімом. Вона присвячена руху «Життя темношкірих мають значення». Рекордсменкою стали Бейонсе. Цього разу вона отримала 3 статуетки за найкращий кліп, пісню у стилі R&B та композицію у стилі реп у дуеті з Меган зі Сталін. Однак рекорд Бейонсе не в цьому. За всю свою кар'єру співачка отримала 28 Греммі. Це найбільше серед жінок, і тепер вона на другому місці серед усіх виконавців. Іншою рекордсменкою стала Тейлор Свіфт. Вона перша жінка, яка тричі перемогла в категорії «Альбом року».